В першу чергу хочеться привітати з поверненням глядачів в зал, адже цілий рік ми грали без глядачів, і ці два дні повернення цієї атмосфери, яка була постійно в нашому залі, я думаю, що ми всі відчули, і я, і команда відчули цю підтримку глядачів. І це перше. Друге, це подякувати команді за ці два дні, за ігри, за ці дві перемоги. Аналізувати гру будемо дивитися, це треба трошки пізніше, бо якщо стежити з тенденцією двох ігор, то, напевно, десь все-таки місцями команда зіграла дуже добре, але були моменти з провалами в захисті, з неправильним прийняттям рішення в нападі, тому треба ще раз дивитись ігру і аналізувати з дівчатами. Ці два матчі, що точно було майже однаково, це початок четвертої чверті. В минулій грі 24-0 був ривок у нас від кінця третьої і там до середини четвертої. Сьогодні, якщо я не помиляюся, десь 11-0 було. Чим це можна пояснити? Це десь Вінниця здала, чи у вас якийсь був такий тактичний хід саме на ці моменти? Я думаю, що це наслідок короткої лави запасних у команди Вінниці. Все-таки трішки більше у нас ротація і десь, напевно, на четверту четверть фізично підготовленість нашої команди вище. Тому на початку четвертої четверті ми якби тримаємо той же темп, а Вінниця трошки підсіла, тому і такі відриви. Догравали, як і цей, так і минулий матч, вже наймолодіжніший наш склад, який у вас був в розпорядженні. Що можете сказати про молодь? Ще важко щось говорити насправді про молодь, адже, по-перше, їм в іграх Суперліги в цьому сезоні дуже мало часу дістається. І, напевно, це перша гра. Чемпіонат майже закінчується, а це перша гра, що ми змогли їм виділити стільки часу і в такому експериментальному, повністю молодіжному складі випустити їх. Тому у них є чемпіонат вищої ліги, і від них буде залежати, як вони будуть працювати, як вони будуть тренуватися, як наполегливо будуть трудитися. Тому їх майбутнє залежить тільки від їхньої наполегливості і працездатності.